Вітаю, ви дивитесь 12-й канал. Традиційно у цій порі ввечері ми спілкуємося про наше і з вами здоров'я в проєкті «Телемедицина». Сьогодні про емоційне здоров'я, як його зберегти і як на нього вплинула війна, мені розповість психотерапевт Волинської обласної психіатричної лікарні Юрій Кравчук. Вітаю вас в студії. Доброго дня. Ми вже раніше з вами спілкувалися, але, на жаль, так трапилося, що це відбулося до початку повномасштабного вторгнення в Україну російських військ. І тоді проблеми, як на мене, були зовсім інакшими. Зараз ситуація кардинально впливає і на загальний емоційний стан українців, на мою думку. Але як ви вважаєте, пане Юрій, чи справді ось цей загальний стан, він не найкращий наразі? Можливо, ви вже це спостерігаєте в своїй роботі? Ну, звичайно, що ми спостерігаємо. Почастішали звернення з так званими панічними атаками. Люди весь час тривожаться. Так що це вже є підстави для, скажімо, для утворення різних психічних розладів, як емоційної сфери, так і як наслідок і соматичної сфери, тобто тілесної. Люди перестають спати, у людей починаються загострення проблем з шлунково-кишковим трактом, з гормональною системою. Ну, одним словом, все пов'язано, знаєте, всі ж хвороби від нервів. Так що, отака от ситуація. Тим більше, що окрема категорія – це переселенці, вимушено переселені особи, які змушені фактично з нуля починати нове життя. Ось вчора я говорив з жіночкою, яка з-під Запоріжжя, по-моєму, ну, суть не в тому, а в неї немає хати, в неї немає те, ну, розумієте, ми всі як живемо, ми ставимо якусь собі мету, так? Щоб був дім, щоб була машина, щоб в домі було, так? На столі. Тепло, комфортно. Так. І це все водночас втратити. Угу. Тобто, іде таке гірке усвідомлення, що все життя, яке ти жив до цього, воно все пішло димом. Ось і все. От і в такому емоційному стані, як люди мають реагувати? Звичайно, що пригнічений, подавлений настрій, розлади сну, це все якби дається в знаки. У людини, розумієте, от депресивний стан, так, він же ж характеризується не тільки зниженим настроєм, так, а й зниженням такого загального тонусу організму. Угу. Тобто людина нічого не хоче робити. Тобто не зібрана, так? Ні. Концентрація уваги то трошки інше, так? От її активність взагалі, от і м'язова активність, і така ментальна, да, активність, вона знижена. Такі люди можуть вони днями лежати в ліжку з відкритими очима, дивитись на стелю, так, і абсолютно або вяло реагувати на якісь зовнішні подразнення. Тобто апатично, по суті. Ну, так. Апатія. Так. Гаразд. Ми ще з вами поговоримо про різних категорій людей протягом нашого ефіру, як от на них може впливати дана ситуація, тому що переселенці, зрозуміло, що якщо людина втратила все, це зараз, ну, це дуже складна життєва ситуація, але є і ті громадяни, які, ну, відносно на безпечних територіях, але так само, на жаль, переживають труднощі цієї війни. Але уточню ще безпосередньо щодо причин, можливо. Тому що, знову ж таки, напевно, нерви в усіх десь в якійсь мірі загострені в даний період. Але чи можуть виникати ось всі ці симптоми, про які ви мені розповідали? Там безсоння, апатія, навіть на психосоматичному рівні, коли не хочеться нічого робити або навіть не можеш нічого робити, через, наприклад, елементарний страх.
тут радше сказати про тривогу. Тому що тривога – це якийсь легкий такий стан, так, потім він переходить в страх, і, як правило, люди бояться чогось конкретного. Там вже десь в медицині визначено 150 чи навіть більше типів різних страхів. Самі такі відомі – це клаустрофобія, страх закритих приміщень, і агорафобія, страх відкритих просторів. Так? Це самі такі, якби, ті, що на слуху. От. Є безліч різних страхів. Ну зараз нас, напевно, об'єднує той, що може десь, вибачте, прилетіти. Звичайно, може прилетіти, і люди бояться, звичайно. Розумієте, як? Є тривога взагалі, да? Людина тривожна, тому що стан, час зараз такий. Тут лунає повітряна тривога. Її внутрішня тривожність підсилюється до рівня страха вже. Так? От. Страх – це більш емоційно виражений. Так? Так само, як ми говоримо, там, да, є шопіт і є крик. Так? Це якби різні речі. От тут так само. Ось. І вже, а страх – це вже є таке підґрунтя до паніки. Паніка – це вже людина, вона себе не контролює. Розумієте? Справа вся в тому, що оці так звані панічні розлади, вони супроводжуються різким вираженим страхом смерті, різними тілесними негараздами, так, як то серцебиття, потім неприємні відчуття в грудях, щось стискає, щось не дає дихати, відчуття комка в горлі. Оце от весь симптомокомплекс, і людина тоді, в неї відбувається звуження свідомості. От ви просто згадайте, як починалася війна, так? І всі дружно поїхали за кордон. Навіть не поїхали, а ломанулися, так? От. Ну, не можу підтвердити, що геть всі, але так, чимало людей скористалися такою можливістю, щоб врятуватися. Просто потім була друга хвиля, коли боялися, що з Білорусії нападуть. От зараз, от буквально на початку цього тижня, третя хвиля пішла, так? Минулого тижня, я маю на увазі, так, як почали масовані ракетні нальоти, удари і дронами, різними засобами. Так? Це ви спостерігаєте от загалом просто в ситуації в країні, тобто за реакцією громадян? Чи це навіть відображається на ваших пацієнтах, які до вас, напевно, в цей період частіше приходять? Справа вся в тому, що коли у людини є такі розлади, і вони якось приносять їй, по-перше, дискомфорт, по-друге, обмежують життєві можливості. Це ми, уточню, говоримо саме про панічні атаки. Ну, це не тільки. Та ж сама симптоматика, ну, схожа симптоматика, так? Якщо у людини тривожно-депресивний розлад, нав'язливі думки, так? Син чи брат пішов на фронт, так? Це ж, розумієте, це все людину виснажує. Це все просто, якби, різні вектори, так, але результат дії цих векторів один. Так? Іде порушення психічної життєдіяльності. Так? Ось і все. І люди звертаються. Правда, ну, я так здогадуюсь, що звертаються вони не в достатній мірі. Тому що все ж таки відношення до психіатрії у нас осталося совєтське.
що психіатрія – це каральна, це є якісь соціальні обмеження і так далі. Тобто ви вважаєте, що все ж таки реальна допомога психотерапевтична потрібна більшій кількості людей? Звичайно, я так розумію. Звичайно. Ще одне мушу уточнити про, знову ж таки, причину, можливо. Ми з вами вже обговорили, що це може бути страх, може бути там взагалі якась паніка від того, що відбувається. А от, наприклад, ненависть. Ми всі спостерігаємо за новинами і дуже часто відчуваємо ненависть до нашого сусіднього народу, який до нас напав, до росіян, в зв'язку із тим, що взагалі відбувається, що цей народ дозволив подібне робити своїй владі, і відповідно на ту ж таки владу ми ще більше маємо, ще більшу ненависть через те, що вона робить подібне з нашою країною. Чи це теж так само може руйнувати нас психологічно, емоційно, зсередини? Ненависть руйнує по-любому. Розумієте? Чим більше негатива ми собі дозволяємо, тим більше негатива ми запускаємо в себе. Розумієте? Тому що знову-таки треба розуміти, що у сусіднього народу 20 років негативного відбору. Тобто відбиралися там, я не знаю, там лизоблюди, хабарники, інша наволоч, скажімо. От. Ну, один вислів, ще коли цей вислів прозвучав, я не знаю, років 10 назад, одного з депутатів Державної Думи Росії. Дума – це не місце для дискусій. Розумієте? Ну, то про що тут говорити? Тут нема про що говорити. Ці люди самі себе загнали на такий рівень, так? А частина людей просто спокійно за цим всім спостерігала. А як тепер бути нам, українцям, навіть з цим відчуттям ненависті? Як його в собі можна, можливо, погасити, аби навіть якщо воно виникає, то не переходило в психосоматичні якісь реакції чи в погіршення взагалі нашого емоційного стану? Як з цим можна впоратися? Які ваші поради? Ви зрозумієте, кожна людина повинна зрозуміти, ненависть, так, це є емоція. І до якогось реального діла, до реальної справи воно відношення не має. Тим більше, що коли ми ненавидимо і нічого не можемо зробити, так, ми руйнуємо в першу чергу себе. Тому що ми розуміємо власне безсилля. Так? Ми якби занижуємо власну самооцінку. Так? Ми розуміємо, якби в кінці кінців ми доходимо до якоїсь не власної нікчемності, так? Але ми перестаємо вірити в себе. Так що ненависть вона руйнує. І не треба її просто пускати, треба ви зрозумієте, да? Є емоціо і є раціо. Угу. Да? Емоціо – це воно більш тваринне. Так? За рахунок емоцій тварини реагують. А ми маємо раціо, розум. Тобто, коли говорять про те, що потрібно свою ненависть спрямовувати в донати на ЗСУ, тобто в підтримку Збройних сил України, обов'язково. Це вже раціо. Тобто, так, ми в цей момент прочитали новини, ми ненавидимо цю ситуацію і всю весь російський народ за ту ситуацію, яка відбувається в нас в країні, але якщо ми закидаємо декілька гривень на допомогу армії, відповідно, ми це перетворюємо звичайно, в раціональність. Як уже протягом останніх 50 років психологи люблять говорити, що кожну емоцію треба відреагувати. Угу. Ось, таким ось чином, розумієте, ми відреагуємо і ми таким чином ми підвищуємо самооцінку. Ми розуміємо, що ми також приєдналися до цього спротиву, що ми є один народ. Ось, розумієте?
Тобто щоразу з кожною новиною 5 гривень на ЗСУ і все буде добре з психологічним здоров'ям. Грубо кажучи. Розумієте, коли це проблема психологічного характеру, так, це може допомогти. А коли це проблема переходить уже в медичну площину, то ніякі психологічні отакі дії, так, вони мало допомагають. Тут треба вже спеціаліст. Ви вже згадували про переселенців, які, на жаль, опинилися в скрутному становищі, зараз перебувають здебільшого не в своєму домі, а і навіть не в своїх родичів чи далеких якихось знайомих. І їм часто все ж таки потрібна допомога, як психологічна, так і психіатрична. Чи є можливість в людей, навіть якщо вони з іншої області, звертатися, от, наприклад, в обласну психіатричну лікарню? Згідно існуючих правил, та, до психіатра можна попасти самозверненням. Тобто навіть не потрібно направлення від сімейного лікаря? Не треба направлення сімейного лікаря. Так? Бо до більшості спеціалістів треба направлення сімейного лікаря, а, по-моєму, так, психіатр, стоматолог і акушер-гінеколог. Там іде пряме звернення. Тобто людина прийшла і їй надали допомогу. Тим більше, що багато переселенців звертаються. Ось, ми їм надаємо допомогу. Ось. Ну, але все ж таки мені хотілося б, переселенці худо-бідно, розумієте, вони, у них ще якби проблеми не вийшли на рівень медичний, так? Тому що розвинутися в повноцінній хворобі, розвинутися от уже такій симптоматиці медичній, заважає все ж таки інстинкт самозбереження. Так? Ми повинні щось робити. Зима на носі, нам треба думати. Вертатися назад чи тут уже щось. Розумієте? От і люди починають, от казала мені, що вже і консервації накрутили, дрова заготовили. Ось, ну, живуть, дали їм хату покористуватися. Так що, розумієте, і таким от чином Вони не дають розвинутися хворобі. А це от якось було спостережено, в принципі, взагалі спостерігалося в психіатрії ось подібне явище? Чи це, можливо, ось знову ж таки ви зараз виявляєте в українців? Коли от в такій надскладній ситуації завдяки інстинкту самозбереження не розвиваються, як ви кажете, ніякі психосоматичні хвороби або ж Це давним-давно відомо. Тому під час Великої Вітчизняної війни відсоток простудних захворювань був мінімальний. Хоч люди воювали і по коліно в воді, і спали на снігу, і під дощем, і все. Так, організм мобілізується, але буде ще у нас велика проблема – це хлопці, які і зараз частково повертаються, і ті, які повернуться. З цього приводу я хотів би сказати, що ми зараз запускаємо програму, яку ініціювало Міністерство ветеранів. Так, це допомога військовослужбовцям і дотичних служб. Да? Ну, тобто тероборона, поліція, ДСНС, напевно, ДСНС, медики екстреної служби. Так. Ось. Так що він тільки починається, ось, але ми вже якби потрошку починаємо розгортати. Ну як, треба заключити договір, хто має інтерес такий, то ці всі зміни будуть відображені на сайті нашої психлікарні, де буде окремо це все. Тим більше, що, напевно, що я повинен ще сказати, що воно буде, якби, судячи з усього,
це не буде слід в психлікарні, тому що є міністерство. Маєте на увазі, що це буде анонімне? Ну, це не буде анонімне, так? Але це буде лікар-психолог, лікар-психотерапевт, буде психіатр, так, який ми будемо надавати різну допомогу, так? Але оскільки це іде під егідою Міністерства ветеранів, а не Міністерства охорони здоров'я. Ще, правда, не знаю, але є така в мене така... Тобто військовослужбовці буде можливість звернутися до лікарні і отримати всю необхідну допомогу. Розумієте, у нас ж дуже багато атовців. Дуже багато. Фактично ті, які мають проблеми взагалі, розумієте, тільки почалася війна, так, початок, 14-й рік, і фактично у нас в Луцькому шпиталі у нас не було психіатра. І їхнє керівництво звернулось до нашого керівництва, щоб ми там оглядали пацієнтів. Ось. Ну, в тому числі і я попадав. У мене там був один день, що я приймав всіх людей, які новопоступлені. Ось. І повинен сказати так, що... Я оглянув порядка 200 чоловік. Тільки у двох не було проблем. Вірніше, у одного були, але він якось справився з ними, так? А у всіх решту або розлади сну, або тривога, так? Або і те, і друге. Тобто все те, що в принципі все... спостерігається і так. В цивільних осіб, але... От тут хотів би уточнити, взагалі, можливо, це навіть, якщо військові повертаються вже безпосередньо із служби, чи не загострюється їхній якийсь ось цей емоційний стан в цивільному житті, коли вони бачать, що тут ніхто, ну, тобто немає війни, всі живуть звичним життям, ходять в кафе, десь на якісь навіть концерти зараз, щось подібне. Ну, це вам, розумієте, що сказати? По-перше, знову таки, та, ми говоримо емоцію і рацію. Тому що це радше ми тут в мирі, та, говоримо, що от вони там собі сидять по ресторанах, там от з'являється у нас, а той-то таке весілля гучне зробив, ще там авто, день народження і так далі, так? От. А зі сторони військовослужбовців я чув таке, що ми для того і сидимо в окопах, щоб ви могли змогу спокійно попити каву. Ось в чому справа. Але те, що вона, ця війна психологічно на них вплине, це однозначно. Це однозначно. Просто розумієте, ну, будемо дивитись. Будемо дивитись, будемо допомагати їм всім, чим можна. Тому що у нас, я кажу, у нас з 2014 року відкрите відділення для учасників антитерористичної операції. Я далі знову узагальню, напевно, так. І про військових, і про цивільних осіб, що рано чи пізно, напевно, на мій далекий, звісно, від медицини погляд, це призведе навіть до збільшення кількості депресій. І ви мені перед ефіром, ми спілкувалися, ви вже мені сказали, що зараз більшій кількості людей навіть потрібні антидепресанти. Тобто це вже цей процес запущено? Офіційна цифра, що, ну, скажімо так, майже на 50% в Україні виросло споживання антидепресантів. Це, на вашу думку, максимальне вже зростання? Чи ні, буде звичайно. Ще і 100%, ні, і, можливо, ні, навіть більше? Ні, справа не в тому. Це, що це значить? Що люди стали частіше звертатись за психіатричною допомогою і частіше їм почали цю допомогу надавати.
так? Тому що, як би там не було, розумієте, кожен лікар має право виписувати будь-які медикаменти. Так, але, скажімо так, є специфічні медикаменти, так? І коли там, скажімо, хірург виписує якісь гормональні препарати, чи акушер-гінеколог виписує антидепресанти, так, ну це я нескільки не умаляю їхнього права, так? Але тут ще є така штука, яка називається досвід використання антидепресантів. Ось. Тому краще все ж таки, розумієте, і коли інструмент в руках спеціаліста. Чи може це якимось чином зашкодити, якщо людина, наприклад, самостійно звернеться там до сімейного лікаря з проханням виписати антидепресанти, сімейний лікар, припустимо, погодиться на подібне прохання, і от людина почне їх вживати? Які наслідки можуть бути? Розумієте, наслідки, воно не допоможе. Угу. Знаєте, як мені один казав, а ні, цей препарат мені не підходить. Кажу, чого? А я його пив. І він мені не допоміг. Кажу, як ти його пив? Та 5 днів я попив, мені стало добре. От. Я перестав пити, а через 2 тижні все вернулось. Розумієте? Ну, я розумію, що в медицині, в політиці розбираються всі. Так? Але, скоріше всього, людина, яка лікар, який виписував їй цей антидепресант, він не пояснив особливості його використання. Тому що ті ж самі антидепресанти, вони, розумієте, от зараз людина звернеться. Моделюємо просту ситуацію. Тривога, страх, головні болі, безсоння. Так? Скільки часу? Ну, от як війна почалась, так і почалося. Так? От. І надіятися, що той антидепресант, так, чи будь-який препарат, так, він їй за 7 днів допоможе, тобто людина пробіжиться в ноль оцих 8 місяців, це наївно. Так? Тому це треба місяці 2-3 приймати під контролем лікаря. Так? Лікар вирішує. Розумієте, знову ж таки, я всім своїм пацієнтам кажу, якби був один хороший антидепресант, він би був один. А так їх багато. Одному краще те, другому те. Цьому не пішло. У іншого якісь виражені побічні дії. Розумієте? І все це все треба якби визначитися з препаратом, визначитися з дозою. От, подивитись, чи він допомагає, чи є результат, тому що, як правило, результат ми можемо судити через 2-3 тижні. Чи є результат, і так далі. Я одразу хочу нагадати глядачам, що будь-який прийом ліків самостійно, без рецепту лікаря, без контролю лікаря, може зашкодити вашому здоров'ю, тому бережіть себе і не займайтеся самолікуванням. Одразу ще уточню щодо депресії, щоб вже завершити цю тему. Чи можемо ми якось все ж таки, можливо, спільними зусиллями, поширенням інформації, ми зі свого боку, ви як лікарі, призупинити цей процес зростання кількості депресій? Я розумію, що ви вважаєте однією з причиною того, що люди почали більше звертатися, але швидше за все і сама кількість подібного захворювання теж зростає. Ну, розумієте, є такі поняття в психіатрії, в психотерапії, як психогігієна і психопрофілактика. Так? Зараз дуже багато жорстокості. Особливо в телеграм-каналах, в Фейсбуці. Так?
це коли людина читає це, там, скажімо, знову ж таки, так? От там, де описані подробиці, я розумію, що той, хто писав це, хотів передати саме ступінь якби звірств. Трагедії. Так? Так. Але все ж таки, я думаю, що чутливим людям треба того уникати. Так, не заводитися, якось помірковано дивитися новини з от. Дуже багато якби хвалять Арестовича за те, що він заспокійливий. Дивіться Арестовича. Так, от, тому що він, скажімо так, він чітко, спокійно, спокійним голосом, без додавання емоцій, логічно, раціонально і справився в тому, що я вже чув таке, що дуже багато використовують його, що от поки не послухаю Арестовича, не можу заснути спокійно. Угу. Так? Не знаю, наскільки це жарт, наскільки воно відповідає дійсності, але Комусь допомагає, розумієте, просто треба бути більш перебірливим в новинах, включати якусь власну цензуру. Це мені не треба, я не хочу це дивитися, так? Тому що може бути те, що вразить, те, що стане оцим от самим маленьким камінчиком, да, який спричинить велику лавину. Так, ось тому треба якось дуже обережно, тому що досить часто, особливо, ну, я надіюсь, що професійні журналісти розуміють, да, як треба подавати ту чи іншу новину, але зараз дуже багато аматорів. Так, які ще тим більше вони борються за голоси, так, і починається. Я зрозумів. Тобто українцям потрібно фільтрувати інформацію, звичайно, і більше звичайно доміряти. Виберіть щось собі одне, те, що вас влаштовує, те, що вас не виводить з рівноваги, і тримайтеся цього. І на сам кінець нашої розмови, напевно, про підсумок, в принципі, це, звісно, про перспективи, бо ми розуміємо, що війна ще триватиме певний період. Але які можуть бути ваші прогнози? З яким емоційним станом в результаті українці вийдуть із цієї війни? Чи буде така історія, як ви мені розповідали минулого разу, дозвольте перекажу, як людина може півтора року ходити по різних лікарях, припустимо, із болями в серці, а потім виявляється, що це просто якась психосоматика і потрібно прийти до психотерапевта, порозмовляти, поприймати якісь антидепресанти і всі болі в органах теж зникають. Ну, бачите, я скажу так, що взагалі повоєнний час, зараз військовий час, повоєнний час, буде велике навантаження на нашу медицину, на будь-які її ланки, так, в тому числі і на психіатрію. Так що фактично ми поки справляємося, так? Але цілком можливо, що ми станемо перед необхідністю збільшення ліжкового фонду усіх лікувальних закладів, як наслідок збільшення кількості лікарів. Тому що фактично, зрозумійте, зараз ми в бою, так? Ми вийдемо з бою, ми розслабимося, і тоді все посипеться. Тобто тоді буде цей депресивний стан. Чи можу тоді зразу уточнити, які ваші прогнози? От закінчиться війна, припустимо, дай Бог,
кінці року, чи щось таке подібне. Хтось каже, що на Великдень, хтось ще. Ну, якийсь момент повинен бути цієї нашої довгоочікуваної перемоги. Після цього моменту, скільки років, бо я не говорю про місяці навіть, ви вважаєте, потрібно буде часу, аби людям вийти з цієї депресії і потроху почати відпускати всю цю війну? Ну, це чисто індивідуально. Це чисто індивідуально, якщо, в загальному. Дивіться так. Війна почалась в 14-му році. Орієнтовно. Кожного дня в відділенні по наданню допомоги учасникам АТО знаходилось порядка 20 чоловік. Угу. 8 років. Тобто це може бути навіть 10-20 років. 10-20 це може бути до смерті. Угу. Розумієте? Тут, як казав Бронєвой, голова – діло темне, і слідуванню не підлежить. Розумієте? Хто як? Комусь може бути добре в тій хворобі, тому що він на війні втратив все. Так? Пам'ятаєте, оця була картина, що розбомбили Запоріжжя, по-моєму, і один будинок, один пес остався, і якраз приїхав батько цієї родини. Як йому тепер жити? Розумієте? І це на все життя, я зрозумів вас. Це дякую вам за нашу розмову. Я дуже сподіваюся, що все ж таки українцям вдасться, ну, я знову ж нашої розмови зрозумів, що не без допомоги спеціалістів, але впоратися із таким депресивним станом, важким емоційним станом, який ми зараз переживаємо, і, на жаль, він буде ще продовжуватись тривалий час. Ну, ми повинні зрозуміти, що перемога перемогою, але потім нам треба все відбудувати, так? І, по-друге, потім на цьому всьому побудувати ту країну, в якій ми хотіли би жити. Ось так. Дякую вам ще раз, пане Юрій. А до вас, шановні глядачі, звернуся лише із проханням все ж таки більше уваги приділяти своєму емоційному стану, більше фільтрувати інформацію, яка є навколо вас, емоції, які є навколо вас, тому що все ж ми повинні бути мобілізовані і зараз працювати на те, аби перемогти у цій війні, а згодом, звісно, щоб відбудувати країну, так як сказав мій гість пан Юрій. Ще раз вам вдячний. Вдячні глядачам. До зустрічі. Будьте щасливі, бережіть себе. До побачення. І будьте щасливі.